Мені дуже сподобалось, що ми розібрали Євангеліє від Йоанна повністю. Ми прийшли його дуже швидко. І це класно на книжку подивитися здалека, зразу на цілу. От, ну, дуже класно розбирали істини. Мені ще дуже сподобалося, коли Серега Півнєв розповідав про стосунки з Галинкою. Як він це розповідав, як ми все відбувалося. І дуже цінним для мене є принцип, поки ти не запропонував дівчині вийти за тебе, ця дівчина є не твоя. Тобто, можливо, це чиясь дружина. І тому керуватися в стосунках треба саме цим принципом. Тобто ставитись до дівчинки так, як ніби вона чиясь дружина. Це зразу ставиться на свої місця і зразу стає все зрозумілим, що можна допускати в стосунках, які границі виставити. От. І ну, для мене це дуже цінно. Мені дуже сподобався цей принцип.